Іван Багряний, сад Гециманський, розділ 4. Фабрика кухня. Якщо існує той світ, по думці всіх смертних, то це він і є, світ по той бік таємничої брами, що розділило життя на відоме і невідоме, на просте й загадкове. Той світ. Причому слово «три» за термінологією мешканців цієї частини планети має подвійне значення. Крім звичайного протиставлення до слова «цей», воно ще має окремий зміст. Спеціально наголошуване це слово має означати «той», тобто особливий, унікальний, непередбачений і неперевершений. Та, мабуть, обидва нюанси цього слова тут будуть до речі. Той світ – фабрика-кухня. І вони от в нього вступили і блукають по ньому. Рибалку тиліпає валізу і ланту і супроводжує Андрія. Міліціонери щезли. Ще в комендатурі, де рибалку виписував перепустку до головного управління на дві особи, міліціонери звільнилися і кинулися прожогом геть. Вони безперечно зраділи, що їхня місія скінчилася. Лише рибалку не міг утекти, виконував свою місію до краю. Тиліпав валізу і лантух і тиліпався сам. Він натужився, супів, але нічого не казав. Либо не насмілювався турбувати цю довірену йому вихресту людину в розшнурованих черевиках. Навіть ніби ніяковів перед нею. Не командував, не згостився, не дивився в очі і взагалі мовчав. Просто йшов позаду. А коли Андрій зупинився, не знаючи, куди повертати, рибалку на мить виходив наперед. Так вони перейшли лабіринт нижніх коридорів, потім підіймалися нагору. Один поверх, другий, третій. Ба, ці сходи знайомі Андрієві, дуже знайомі. Сходи управління фабрики кухні. Лише ось така неприємна новина. Геть по всіх сходах, над усіма прольотами, межи ними висять грубі циркові тенета. Всюди циркові тенета. Попід шкірою пробігає легенький неприємний холодок. Андрій угадує, що це значить, для чого ці тенета. Не для циркових розваг, справді. Їх розвішано, та ще й так рясно. А те, що тенета висять, та ще так рясно у самому управлінні, де колись ходила лише вільна публіка, це особливо бентежить. Крім тенет, впадають в око друтяні решета на всіх вікнах. Ну й ну. Андрієві ця декорація те сподобалась. Проте він не оцінив її як слід, бо не знав нічого ще. Зійшли на третій поверх. Постояли. Потім походили в коридорі. Рибалко поторсав кілька дверей. Всі замкнені. Андрій бачив, що його начальник безпорадний і не знає, що робити. Всюди порожньо. Безлюдно. Порожні вестибюлі, порожні сходи, зупинений ліфт, порожні коридори. Андрій згадав, що сьогодні неділя, отже виходило, що хоч в цей день працюють усі заводи й фабрики, тут це вихідний день. Ніхто не працює. Поникавши по коридору, вони посиділи на лаві. Потім перейшли в другий коридор, знову посиділи на якомусь тапчані. Рибалку поторсав ще кілька дверей. Мимо прийшов юнак в їжовській уніформі. Він біг із якимись паперами в руці порожнім коридором. Рибалко перехопив його і, одвівши набік, щось питав. Розводив руками, щось товкмачив. Юнак сказав «так» і пішов собі. Знову потяглися нудні для рибалка безкінечні хвилини чекання. Рибалко прів, хвилювався помітно, хоч не подавав знаку. Уперто чекав, чим скінчиться те «так», сказане струнким юнаком в їжовській уніформі. Це так було, як соломинка, за яку тримається рибалко, боючись загубитися в порожнечі. Андрієві вже було шкода вайлувати оцього простака у начальницькім мундирі, флегматично оцього товстюха із таким милим полтавським акцентом, що топтався так безпорадно у порожньому череві найгрізнішої в світі устави. Він знав, що встань, він Андрій, і піди собі геть, цей товстюх нічого з ним не зробить. І іншим разом, при іншому настрої, він саме так і зробив би.
Навіть не спитався перед явним безглуздям такого вчинку. Бо ж з цього будинку немає виходу. Всюди, на всіх дверях стоять варта. Але він пограв би з долею в піжмурки, використовуючи хоч би один єдиний шанс. Але зараз це навіть не приходило в голову. По-перше, тому, що не звик підставляти за себе чужі голови, скажімо, Отрибалкову. По-друге, він був беззбройним усім, що сталося. Тяжко пригнічений, розбитий геть дотла, тому сидів понуро і дивився перед собою. І нарешті ще одне стримувало його від будь-якого божевільного вчинку. Це явно ідіотична, підступна, але настирлива іскорка надії, що все може скінчитися щасливо. Нічим. Потримають, пострахають і, не мавши ніяких матеріалів супроти нього, пустять. Це була явно ідіотична, безглузда думка. Андрій гнав її геть з усієї сили. Але вона лізла, і це було поганим симптомом. Значить, він внутрішньо, підсвідомо визнає всю безвихідність і трагізм своєї ситуації. І саме тому думка десь б'ється, як пташка, у сліпому метані, надіючись на якесь там химерне щастя, на якусь дірку. Це погано, і це не в його силі. Хвилини тяглися нудно до нестерпності, хоч би вже щось було швидше. Нехай дія розгортається карколомним темпом. Андрій належав до тих, що, потрапивши в критичну ситуацію, у стан аварійний, не замруджуючись ніколи очей, а сприймаючи все в зрячку, хочуть все бачити, обмацати, перевірити, спробувати, ідуть небезпеці назустріч, прискорюючи свідому розв'язку. Але тут він нічого прискорити не міг, а тому, зібравшись у клубок, як скручена пружина, чекав. Іронізував із безглуздої іскорки надії і понуро вивчав оточення. Пригадував, що він ходив колись саме ось цим коридором. Тільки тоді тут лежав довжелезний килим, а підлога завжди була натерта червоною фарбою та навощена. Тепер того килима не було, а підлога втратила свій блиск показовий. Була, так би мовити, розгримована і била в очі своєю зачовганістю, подряпаністю, потертістю і припорошеністю. Порох лежав на плінтусах давно не витратий. Припорошені були і стіни. І саме повітря, насичене порохом та запахом вогкої, прілої ганчірки, якою підтирають підлогу. Таке враження, що це не апартаменти управління такої імпозантної установи, а приміщення заводського цеху, зачовгане й запилене, посноване павутинням по куткам, із якимись брудними плямами на стінах, із якимись химерними, забезпечними спорудами на сходах, охорона здоров'я, з дротяними решетами на вікнах. Робітники-службовці його опустили на вихідний день, і воно стоїть запустіле, сповнене нудьги і утоми. Але завтра робітники повернуться знову, і воно оживе. Загуде, затрохтить, хтось уключить всі рубильники, пустить струм. Андрій розумів, що Рибалко хоче комусь його здати. Бо, власне, мусить здати і не знає, кому ж саме. Кому він мусить здати цю валізу і цей лантух, і цю розхристану, в розшнурованих черевиках, невиспану задуману людину. Не було кому приймати. І нарешті вона з'явилася, та особа, якій тепер мала належати Андрієва голова. Раптом і несподівано. Це була жінка. Вона промчала, як фурія, коридором мимо, сухорлява, рудогрива. Ні, вогненогрива. І досить молода, і досить гарна, у військовій блузці, з портупею через плечі і через опуклий бюст. Промчавши, вона крутнула, обернулася на обцасах, мов би на всім галопі осаджена гаряча кобилиця, і підійшла до Рибалка. «А, це ви з... Рибалко став так струнко». «Так», і подав пакет, запечатаний сургучем. Жінка взяла пакет, а очима на Андрія. В густо нафарбованих губах вона тримала димлячу цигарку. Жувала її, як зумбела, а великими очима дивилася на свою нову власність, ніби оцінюючи її. У тих очах світилась велика цікавість. Цікавість жінки, а чи суто фахова цікавість НКВДистки, хто знає. Андрієві ті цікаві очі, підведені великими,
підозрілими синцями на блідому обличчю, обрамленому вогненим кольором волосся. Видалися очима розпутної, владоімущої жінки. Вона дивилася все пильніше. Все дужче ті очі закруглювалися. Видно, що вона щось про Андрія знала. Дивилася все пильніше. Інтригуючи. Під тим її поглядом і взагалі при її появі і Андрій не звівся і не став на струнку. Він собі сидів спокійно і дивився на вогненогриву фурію, відзначивши лише про себе, що це чудово не зводило навіть привітатися, з'явившись. Може, тому він примружившись дивився в цікаві очі фурі іронічно? А може тому, що вперше бачив жінку в уніформі службістки органів НЧК ОГПУ НКВД? А може тому, що від вигляду цієї вогненогривої діви йому привиділася сонячна, благословенна Одеса і Дерибасівська вулиця? Жінка раптом ще дужче поблідла, роздула ніздрі, хуркнула в них і, повернувшись, круто пішла. «Давайте за мною!» – кинула хрипко Дерибалка. Історія повторюється. Тільки невідомо, що доведеться вважати за трагедію, а що за фарс. Здається, трагедія була за наркома Балицького, коли той сам, начальник Всеукраїнського управління ОГПУ, приймав заарештованого Андрія. Тоді ще зеленого юнака, глибоко певного, що в цій країні все належить йому, його переможному класу. Ось в цій от кімнаті разом із начальником СПВ секретно-політичного відділу тепер його вели знову у цю саму кімнату. Але попереду йшов не Балицький, а вогненогрива діва, що так несамовито пряла очима і роздимала ніздрі. Вихваляючи стегнами і гойдаючи на правому стегні кабур із револьвером, фурія переступила поріг і пішла з пакетом у руці до столу. За нею увійшов Андрій. За Андрієм Рибалко. Сурганячи валізу і лантух. При столі фурія розірвала пакет і стала читати. А Андрія зупинив Рибалко біля дверей, поштиво поглядаючи на фурію. Андрій озирнувся, побачив збоку стілець і важко на нього опустився, не чекаючи запрошення, знаючи, що його все одно чемно запросять. Так, принаймні, було перший раз. Це ж кімната, звідки кожен в'язень починає свою арештантську кар'єру. Андрій окинув її оком і відзначив мимохідь, що кімната ця, як і всі ті коридори та вестибюлі, які вони пройшли, має той самий специфічний вигляд. Вигляд запорошеного, зачовганого, виробничого приміщення, де товчуться великі людські юрбища. Фурія читала і читала, потім опустила папір і якийсь час дивилася пильно на Андрія. А далі раптом, як не тупне ногою, як не заверщить несамовито, як сидиш? Андрій витріщився здивовано. Як сидиш? Аж завищала фурія і вибухнула 12-поверховим жахливим матом і застукала каблуком по столу. Її вогнена грива заполахкотіла. В Андрія наче хто пальнув із тяжкої батареї. Нічого подібного він ніколи не чув. А вже ніяк не сподівався почути тут, все-таки в державній установі. Так віртуозно лаєтесь, коли тільки матроси, але й то сп'яну, і тільки на вулиці. Але щоб так лаялася й жінка, та ще з таким бюстом, та ще в такій установі державній, той крик і несамовита лайка не те, щоб його злякали. Зовсім ні, вони його оглушили. Андрій покліпав очима на вогнену гриву фурію, потім подивився сам на себе. Як же він справді сидить? І нічого не зрозумів. Він бо сидить зовсім нормально. Так, як сидять взагалі всі нормальні люди. І навіть так, як він сидів колись цілий рік у цій і інших кімнатах цієї ж таки самої богохранимої установи. Сидить на стільці, закинув ногу на ногу, а руки щепив пальцями і поклав на колінну чашечку. Дуже коректно, чемно і дуже зручно, але фурію аж била істерія. Як ти гад? І цілий фейервейк найвіртуознішої лайки. Сидиш, га? Андрій почервонів. Переклав ноги навпаки. То була права зверху, а тепер стала ліва зверху. Але фурія не вгавала. Як сидиш? А руки? Руки як тримаєш?
Андрій прибрав руки з колін і склав їх на грудях. Фурія від того зовсім сказилася. «Ах, ти ж, що ж ти на полона з себе строїш?» Андрієві раптом потемніло в вічі від наглухо припливу крові. Йому хотілося встати, підійти до неї, непевної п'яної ідіотки, взяти он ту паляницю на стільці у кутку і відшмагати як останнє стерво, та й викинути геть за двері. І, напевно, йому за це нічого не було б, бо не можна ж так компрометувати цю, хай і ганебну, але все-таки державну установу, обертаючи її на вертеп проститутки, так думав Андрій у своїй наївності. Але наміру цього свого не здійснив. Через дрібницю йому згадалися останні слова того сержанта із рідного міста. «Не заздрю ж я вам». Дійсно, виходить, що є тут щось таке, що не піддається зрозумінню так просто. Чудесний намір лишився нереалізований. Замість піддатися сліпому, але шляхетному відрухові, Андрій зціпив зуби, аж йому набрякли щелепи, склав демонстративно руки на грудях, закинув знову праву ногу наліво і вп'явся пламеніючим зором в божевільну фурію. Фурія ще покричала трохи, а потім притихла раптом під Андрієвим пламеніючим поглядом, спостерігаючи, як ходять гулі на Андрієвих щелепах. Вона несподівано поверхнулася і замовкла. Дивилася в його очі шаленим, ненавидячим зором. Бліда аж зелена. Помацала кабур з револьвером на стигні, а далі зітхнула і погрозливо та люто. «Ну, брат, тут же ж тебе й навчать!» «Тут тебе навчать!» По тих словах фурія лишила Андрієві руки й ноги в спокої. Зайшла на стіл. Сілася зручно, вибрала з купи течок одну якусь і заглибилася в неї. Потім підсунула аркуш паперу, озброїлася ручкою і стала задавати Андрієві стандартні запитання, намагаючись бути спокійною. Прізвище, ім'я та по батькові. Рік народження. Соціальний стан. Андрій теж спокійно відповідав, пильнуючи за характером запитань і характером відповідей. Все це видавалося йому на безглузду комедію. Бо ж вони про нього давно і, напевно, знають всі потрібні відомості, до найдрібніших включно. Тим більше, що вежа ж, мабуть, тримає його справу перед собою. Але згадав, що такий стандартний перепит в цій проклятій установі має завжди ще одну специфічну мету, так би мовити, вивчальну мету. От задають стандартні запитання, а тоді будуть вивчати, де саме і як саме він збрехав. Це ж, власне, початок слідства. Через те був обережний і хоч відповідав бистро і коротко, але думав дуже напружено, повертаючи кожне запитання на всі чотири боки. А тим часом був страшенно заінтригований. Невже ж це вона тримає його стару справу? Ні, мабуть, нову. Помалу стандартні невинні питання про соцстан тощо перейшли в запитання каверсні, єхидні, з пасткою. Андрій змобілізувався цілком і відбивав удавано невинними або безглуздими відповідями кожне запитання, як м'яч, бавлячись із вогнегривою фурії в логіку. «Під судом і слідством був?» «Під слідством був. Під судом – ні». Цю відповідь Андрій спеціально розчленив надвоє, тим самим розчленяючи й запитання. Він схопився за можливість провести своє власне слідство на предмет виявлення, чи то таке його старе діло в неї в руках, а чи нове. А якщо нове, то чи добре вони про нього поінформовані, чи все знають? Для цього йому треба було заволинити і вивести фурію із рівноваги окремо, явно глузливою, але логічною відповіддю. Під слідством був, під судом ні. «Що?» – витріщилася фурія. «Як це?» Андрій знизав плечима. «Як звичайно». Фурія відколола перо, подивилась презирливо на Андрія і страшенно важно почала стукати ребром долоні по столу. «Слухай, ти, не будь ідіотом. Якщо ти був під слідством, то як же ж ти міг пройти мимо суда?» «Скажем, презирлива пауза, був покараний без суда. Чи це повинна?» «Я задаю питання, а не ти. Твоє діло відповідати, поняв? Відповідай точно і коротко.
Де був під слідством? Тут? Що за ідіотська відповідь? Андрій, карбуючи кожне слово, понуро. Абсолютно точно і коротко. Тут. Як це тут? Ось тут. У цій самій установі, навіть у цій самій кімнаті 6 років тому. Розсердився Андрій. Ага, а завіщо був під слідством? Пауза. Не знаю. Фурія спалахнула, але не вибухнула чомусь, подивилася з-під лоба довгим злим поглядом і процідила. Як же ж це ти не знаєш? Дуже просто. Мене докладно не інформували. Зрештою, ви це мусите краще мене знати. Засупівши, Фурія взяла течку і почала її листати. Там було кілька папірчиків, і вона їх перегорнула кілька разів. Поклала течку назад, посиділа над незаповненою графою, а потім підвелася і підійшла до великої шафи. Відкрила і довго та зосереджено порпалася в стосах складених діл. Робила вигляд, що щось шукає. Фурія порпалася. Андрій дивився їй в спину і сміявся. Сміявся всім нутром. Слідство йому вдається. Він уже зробив той один точний і безпомилковий висновок. А саме, ніякого його діла, старого на столі немає. То либонь зародок нового діла, течка. Скоросшивач із кількома шпаргалками всього. А серед тих шпаргалок, напевно, ніяких точних даних про нього, це ясно. А другий висновок він зробить ось зараз. Фурія порпалася в стосах діл. Андрій дивився, і йому раптом стало зовсім весело від думки, що прийшла блискавкою. Дурне ти сало без хліба. Та якщо ти хочеш показати, що тобі все відомо, то шукай мішком прибитого, який би повірив, що мільйони справ, оформлених у цій установі, за 6 років могли би вміститися в одній шафі. Ха-ха! Та це зберігання тих справ потрібен був би цілий будинок Держпрому, а не така шафа. Ясно, що ця руда бабка клеїть дурня. Це руде опудало. Цей Шерлок Холмс у спідниці із нафарбованими губами вважає когось за ідіота. Це раз. А два, цікавий же то тепер порядок, коли справи 6-літньої давності шукають у таких от шафках. При тій нагоді Андрій згадав, що його справа була товстюща-претовстюща, на що всі справи, мабуть, посилалися услід за засудженими. Якщо так, то вона десь пропала у мандрах. Якщо ж не пішла в мандри, то пропала тут. Бо не можуть же зберігатися справи такої давності там, де не зберігаються навіть самі люди. Хоч і суджені не до страти, а на терміни ув'язнення чи каторги. Цих людей намагаються пошвидше заморити усіма засобами. А справи їхні зовсім не мають потреби берегти, це ясно. Одначе він все-таки стежив пильно за розшукуваними рудої Фурії. А що як справа тут? Зрештою, все може бути. Нарешті Фурія, придивившись якусь тонюньку папку, зробила глибокодумний і таємничий вигляд, закрила шафу і вернулась до столу. Нема. Зробив Андрій другий точний і приємний для себе висновок. А Фурія зосереджено сопла над паперами, удавала, що записує результат розшуків. Потім потяглися далі презирливі запитання, а ще більш презирливі відповіді. Андрій навіть не намагався маскувати своє презирство. Дедалі він його більше наголошував у своїх понурих і уїдливих відповідях. Дивився на рудогриве чудо-юдо, і все нутро йому підіймалася руба від обурення. Ця руда дохла кішка зробила страшну річ. Вона замірилася на той образ, що його Андрій носив завжди в душі, як святиню. Образ жінки, образ сестри, образ матері, що є краще в світі, як образ ніжної, як голубка, прекрасної, як сонце, милої і лагідної, як пестливий весняний вітер жінки. Що може бути кращого? «Родину маєш?» – запитала Фурія, ледве тримаючись на рівні пристойності. «Яку?» – грубо перепитав Андрій. Цього Фурії було досить, і вона вибухнула раптом як бомба. «Ах ти ж!» – і пішли дивовижні карколомні епітети і метафори, і сороміцькі порівняння, і жахливі розпусні образи на зразок «ти мені не мотай, не токна». Далі йшло слово, якого немає у жоднім словнику, і багатоповерхнева матерщина –
і істеричний стук кулаком по столу. Андрій слухав всю ту зливу понура. Нічого подібного він взагалі ніколи не чув. А тим більше на свою адресу. Він стиснув щелепи і стиснув п'ястуки, розуміючи, що він не мусить давати волю своїм почуттям тут. Але то йому дорого коштувало. Стримувати себе від прямої природної, божевільної і в своїй правоті реакції. Але він стримав себе. Слухав історичну похабщину далі понура. А як Фурія, задихавшись, закінчила свою ораторію знову тим самим запитанням «Родину маєш?», відповів гостро і хидно, запитанням на запитання, тоном неприховане, зневажливим, менторським. «Яку родину?» – у вас питаю. «Кожна людина має дві родини. Одну батьківську, до якої належить сама, а другу власну, яка їй належить і в якій вона є сама батьком. Яка родина вас цікавить?» На Фурію, наче хто вилив цибро холодної води. Вона стріпнула головою і наставилась на Андрія спантеличено, почервоніла її осаджену, як дурочку. По хвилі буркнула грубо. «Свою власну?» «Не маю», – процідив Андрій байдуже. Так от і тягся процес виповнювання анкети. Андрій своїм тоном, своїм презирством, своєю тонкою іронією змішав цю рудогриву з піском. Вона геть позеленіла, вона вже не лаялась, а лише клекотіла всередині і пашіла на Андрія полум'ям, як вогненогривий дракон. Очі її, обведені підозрілими великими синцями, метали блискавки і іскрили страшною злобою. Андрій дивився на неї і думав: «Ну, брат, придбав же ти собі приятельку». А рибалка весь час стояв на своєму місці і злякано переминався з ноги на ногу. Він не пустив і пари з уст. Нарешті виповнювання анкети скінчилося. Фурія звеліла рибалкові кинути лантух і валізку в куток і йти з Андрієм геть, чекати десь там. А сама зняла рурку настільного телефону. «Фу!» – зітхнув рибалко, не втримавшись, коли вони вийшли з кімнати і зупинилися у вестибюлі чекаючи. «Фух!» І зробив недозволену річ – витер піт долонею з чола. І промовив якось безпомічно ні до кого, навіть ніби винувато і ніби виправдовуючись перед Андрієм. «Це її товариш Нечаєва, майор органів, жінка начальника політвідділу Охтирської МТС». «Товариш Нечаєва». Андрій аж озирнувся. «І ти скажи, яке знамените прізвище і як вона його геніально зіпсувала, а?» По хвилі до них шпарку, гупаючи могутньо, монументальними кованими, блискучими чобітьми, підійшов блискучий у своїй новесенькій єжовській уніформі юнак із папірцем в руці і буркнувши: «Давай за мною», повів їх порожніми коридорами, безкінечними сходами, попід гамаками. Він ішов попереду, вимахував папірцем і гупав чобітьми у паркетну підлогу так, що аж гриміло у коридорах і вестибюлях. Увесь той юнак був позначений якоюсь кричущою суперечністю. Така зелена-зеленісінька молодість. І така, прости господи, аж до карикатури доведена грізна суворість, набувдюченість. Робітник органів революційної законності, діяч ВЧК ОГПУ НКВД. Так ніби аж було на нім написано. Зійшов самий низ. А потім обігнули віндову клітку і зайшли у темний закамарок. Далі дороги не було. Тупик. Лише була маленька дірочка в стіні, як око. То там двері. Ледве помітні двері, оковані залізом і з маленьким тюремним вовчком посередині. Перед тими дверима вони зупинилися. Юнак постукав, вовчок ворухнувся, і в нього вставилося око. Подивилося. Юнак помахав перед тим оком папірцем, око кліпнуло і щезло. Вовчок закрився. І ніяких результатів. Двері були замкнені. Двері в майбутнє. Мов би, двері до новітнього, небіблійного раю. Потім боці десь сидить якийсь реальний Петро чи Грицько з ключами, а по цей бік стоїть він з двома архангелами. Так чомусь у цій країні народ називає всіх робітників НКВД і міліції архангелами. З нудьги Андрій дивиться на гамаки,
що висять вгорі над сходами, і роняє сам до себе. Гойдалка. Гойдалка, гойдалка, скипів юнак. От погойдаєшся ти на ній. Трам-тарарам. Що ж, згодився Андрій апатично. Якщо це для всіх, то чого ж? Ша, ах ти ж, ще розсуждаєш. Цить! Юнак почервонів по самі вуха і замахнув кованим чоботом. Тут, брат, не розсуждають. Забудь розсуждати. Замри, фашистка ти мордо. Він так картинно розмахнувся ногою. Та тут саме відчинилися з брязкотом двері, і з них рука простяглася по записку. Юнак подав записку, бурмочучи. Тут не розсуждають. Кришка й покришка. По тих словах двері відчинилися широко. За порогом стояло двоє вартових без зброї. Лише один із ключами, а другий із запискою в руках. «Давай», – промовив той, що з ключами. Андрій переступив поріг, рибалка й сердитий юнак лишилися по той бік. Андрієве око автоматично закарбувало лише, як останній кадр з позарайської брами, вираз їхніх облич. Ощирене хижим усміхом, юнакове й розгублене, здивоване і лебонь засмучене рибалкове. Аж Андрієві стало трохи шкода того рибалка. Все-таки він за весь час не промовив до нього не тільки грубого, а й взагалі ніякого слова. Якщо не рахувати тієї ні до кого не адресованої репліки про Нечаєво, мовчав як камінь, а це вже щонебудь та значить. Тяжка брама закрилася. Зразу десь з'явився черговий корпусу. Взяв у вартових записку, а тоді разом із одним наглядачем повів Андрія через шкляні двері до нижнього коридора тюрми. На цих шкляних дверях, раніше, аніж переступити поріг, черговий зупинився, заглянув у коридор, поклацав пальцями умовний тюремний знак попередження, що от, мовляв, ми тут ідемо і ведемо ворога народу, так що увага. Нікого назустріч у цей час не вести, нічого такого в коридорі не робити. Отже, поклацав пальцями, і після того вони увійшли в коридор і пішли по грубій мотузяній доріжці, простеленій на всю довжину коридора. Доріжка скрадала кроки, так що вони йшли, ледве порушуючи мертву тишу. Лише як черговий або наглядач оступався, тоді гриміло. Обабі черясніли ковані залізом двері із навішеними засувами та замками і замочками. Дійшовши до середини мертвого коридора, Андрія завели до вартівні. Там було повно нахмурених, щелепатих хлопців і військових єжовських одностроях. На Андрія виповнили ще один формуляр. Роздягли, обшукали геть усі рубці і рубчики, подрізали всі пряжки і гудзики на штанях та сорочці, відпороли підметки, в черевиках шукаючи заборонених речей. А тоді вже черговий корпус узвелів одягатися і повів Андрія далі сам по мертвих коридорах. Вони пройшли нижній поверх. Піднялися на наступний. При кожному переході, а чи повороті, черговий спершу визирав сам, клацав попередливо пальцями, а тоді вже виводив свою жертву. Сам він, черговий, мав несимпатичну конячу щелепу, білі вії, червоні від безсоння чи від пияцтва очі. Він тими очима не дивився просто, а якось під лоба колов Андрія. В усіх коридорах, які вони пройшли, було ідеально порожньо, ідеально тихо, моторошно тихо. З обох боків сіріли сталевою фарбою герметично закриті двері, стандартні засуви на них, по одному великому і по одному малому, і стандартні замки, зачеплені на кожному засуві. А попри ті двері і засуви, у кожнім коридорі ходив як тінь навшпиньках стандартний наглядач. Ходив нечутно і до чогось прислухався, витягуючи шию, мов пес. Той наглядач не порушував ані тиші, ані порожнечі. Потім Андрій помітив, що тим наглядачів у кожному коридорі два. Один в однім кінці, другий в другім. Так вони зійшли на третій поверх. Пройшовши мертвий коридор до середини, черговий нарешті зупинився і тихо клацнув пальцями. В Андрія пробіг легенький морозець поза шкірою. Вони зупинилися перед камерою Ч-49. Йому здавалося, що це число дуже знайоме. Та ні, просто йому видавалися знайомими кожні двері тут, бо вони були абсолютно подібні, і в одній із них він ходив колись цілий рік, у такій от мертвій тиші.
На тих був номер 39. Наклацання пальцями від якихось дверей одлип наглядач, нечутно наблизився, тримаючи ключі. По знаку чергового наглядач взявся за замок. Загремотів тим замком несамовито, загрюкали громоподібно засуви, двері відчинилися, і Андрій аж поточився від несподіванки. Перед ним постала камера, повнісінька голих людей. Ті голі люди сиділи або по-турецьки, або вклякнувши навпівпочепки і рачки. Худі аж чорні, зарослі бородами, з великими синцями під хворобливо запаленими очима. Коли відчинилися двері, люди зашипіли, зашелестіли і принишкли. Причаївшись, дивилися жадібними очима на Андрія, немов шакали на жертву. Божевільні, майнуло в Андрієвій голові. Йому згадалося, як раніше вкидали упертих і непоправних політичних в'язнів у товариство божевільних. Волосся на голові ворухнулося. «Давай», – сказав черговий, хихікнувши. Але Андрій затявся, подався всією постаттю назад перед таким видовищем, узявся рукою за одвірок, готуючись до очайдушного захисту, та удар ногою в спину вштовхнув його в камеру, і двері за ним закрилися на всі замки і засуви.